Чи буде газ у Покровську, ще невідомо. Але тепловики не на день не припиняють підготовку до опалювального сезону. І наразі вони йдуть у графіку. Наразі робота усіх комунальних підприємств Покровська направлена на підготовку до майбутнього опалювального сезону. І найбільший об'єм, звичайно ж, у тепломережі. Процес підготовки к зимі ми не останавливали. У нас поки матеріали всі є. Ми як міняємо пластикові труби, це наші траси. Також зараз будемо приступати к замене пластикової траси. Також ми закінчили котельні. Є котельні, які вже на 100% готові, є котельні, які на 30%. Ну, найбільші котельні ми вже практично закінчили. Готують до роботи і невеличкі котельні, як, наприклад, 11-та. Вона введена в експлуатацію у 1988 році. Зараз подає тепло 13 багатоповерхівок, заклади охорони здоров'я та школи. Процес ремонту все йде. Це штуки, які дають зниження електроенергії. Да. І робота тут вже на завершальному етапі, як і на котельні номер 16. В даний момент производится капітальний ремонт котла Ревокатова номер 1. Произведена замена и ревизия насосной группы, отревизированы электродвигатели, отцентрованы. Готовимся к отопительному сезону. Ведеться також робота з заміни проблемних та аварійних ділянок тепломереж як у Покровську, так і в сусідньому Родинському. Зокрема, вже перевірена запірну арматуру в котельні номер 10. Повністю замінена в ній і систему хімічної обробки води. Наразі ремонтують насосне обладнання та резервний котел. Ведуться підрозділені роботи по заміні шахтерської слави пластикової труби. Вот аварийный участок. И ведутся подозрительные работы по замене аварийного котла в котельне номер 10. Готуються до заміни аварійної ділянки тепломережі безпосередньо на котельні. Аби з'єднати між собою майбутню пластикову магістраль довжиною у 60 метрів, потрібно витратити годину на підготовчі роботи. В цілому, як зазначає керівник комунального підприємства, усі роботи тривають згідно графіку. Є певні труднощі із робочими руками, адже наразі тепловики виконують не тільки свої прямі обов'язки, а й задіюються як волонтери. Вчора розгружали вагони, сьогодні розгружають. Тобто мішає не те, що немає матеріалів, а мішає іменно війна. Але керівник сподівається, що усю цю роботу вони виконують недаремно. І восени котельні будуть із газом, аби домівки покровчан з теплом.